В обласному центрі попрощались із загиблим військовослужбовцем. Війна забрала життя 21-річного Максима Яровця. Хлопець загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Мар'їнки Донецької області. Максим Яровець лише в цьому році у званні лейтенанта завершив навчання в Одеській військовій академії. Попри свій молодий вік, Максиму доручили командування ротою окремого 130-го розвідувального батальйону. Військовий із позивним «Рибак» каже, хлопця підлеглі поважали. Великі перспективи хлопця були, плани. Все получалося, службою жив. Хлопці, які в нього були в підпорядкуванні, він був командиром роти, хоч і молодий, але на нього всі говорили «Санич», тобто мужики, яким 35-40 років, всі його слухали, поважали, ну, відповідно підтримували. Ну так сталося, загинув настоящий офіцер, з великої букви офіцер. Ті офіцери, які носять великі погони, сидять в великих штабах, недостойні навіть його нігтя і мізинця. На запитання, як саме загинув молодий командир, бойові побратими відмовчуються. Лише кажуть, це військова таємниця. А про самого Максима кажуть лише хороші слова. Про нього, що можу сказати, це навіть не із-за того, що він загинув, він дійсно був на позитиві, хороший командир, подавав великі надії, він жив цією службою. На жаль, що так і вже було сказано, що Бог забирає найкращих, так сталося. Ну, така твориться під маркою чи під маскировкою АТО, проходить війна, гинуть люди. Лише хороше пам'ятають педагоги, котрі навчали Максима. Директор загальноосвітньої школи номер 18 імені Чорновола Сергій Чабанов каже, хлопець був спокійним, тихим, вихованим. Я викладав в нього в 10-11 класі. Ну, тихий, спокійний, дуже вихована дитина, тому що коли нам сказали, що він загинув, ми почали згадувати, який він був. Просто він не з тих, хто запам'ятовувався. Дуже спокійний, дуже вихований, ну такий, ну чистий, світлий хлопчина був. Попрощатись із Максимом прийшли не лише його родичі, друзі та бойові товариші, а й звичайні хмельничани. Прохожу службу в Новотроїцьку, знаходжуся Мар'їнка рядом біля нас і наші колеги, так що хто в зоні АТО був і зараз знаходиться, всі підтримуємо одне одного. Ми, можна сказати, службу несемо взаємодію разом, що Айдар, що зараз десятка в нас стоїть, механізована бригада. Ми одне за одного, що би не було. Під вигуки «Герої не вмирають» 21-річного Максима Яровця провели в останню дорогу. Поховають бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.